Сонячним і по-справжньому весновим видався день 22 лютого. У городському парку культури і відпочинку проходило традиційне свято Масленицы. Потішитися забавами случайні змогли на славу. Многолюдно було на паркових алеях. Лагодне надвор'я дозволило сім'ям прийти на гуляння з дітками. А каб не сумували відпочиваючи, концертно-забавляльну програму підрихтували районний центр народної творчості і центр традиційної культури. Паласаватися присмаками, набити дітям цацки пропоновували перепрацовчі і гандльові підприємства. Народний фольклорний ансамбль «Ячівські вечірки» Козловіцького сільського дому культури, народний ансамбль «Пісні і танці Слуцькі пояси» Лучниковського центру культури задали святочну тональність. Навоколля наповнилося звонкими піснями. Ведучі Ганна і Мариля підзадорували до уділу у гульнях наведення народних прикмет і традицій, спортивних спаборництвах, у перетягуванні каната, практикуваннях з обручами, бойках подушками. Тим часом самих смілих покликали покорити вершиню слупа. Але добратися до призу вдавалося далеко не усім. Не хапало сприту і сили. Хоча, глядячи на технічний підйом навученця Слуцького державного коледжа Василія, могло податися, що гэта легко. Юнак пригоже і елегантно зняв чайний набор з кружкою. Розвітання з Масленицей і зимою стало апогеєм подій, а святочна програма протягувалася.